хоч не належать до високої еліти, та це не зачіпає, заживе, адже вони вчать працею прожити, а от еліта без профтех не проживе. Такими рядками пробуджали випускників Колківського вищого професійного училища. Хоча лірикою життя молодого спеціаліста робітничої професії не назвеш. Богдан Рейкін – слюсар 3-го розряду та машиніст. 3 роки в училищі дали звання кваліфікованого майстра та 3 роки стажу. Тож хлопець надіється знайти роботу за фахом. Хлопці з моєї групи, які пішли на практику, вони отримали від 1500 гривень. Вже тракторист, який має стаж 3 роки, він отримує від 3 і більше тисяч. На державній формі навчання в училищі здобувають робітничі професії більше 430 учнів. Матеріально-технічна база закладу вражає. 5 корпусів, автомобільний полігон, де навчаються машиністи, власна ферма, теплиці, більше 170 гектарів землі, де вирощують сільськогосподарські культури. Нині тут готують працівника, який зможе працювати в селі та на виробничих потужностях. Хтось має посіяти хліб і хтось має спекти. Це все мають робити робітничі кадри. Всі хочуть сьогодні комфорту, всі хочуть зручності, хочуть євроремонтів, хочуть для того, щоб все було по-європейськи, інше питання, хто це має робити, якщо будуть одні економісти, юристи і так далі. Із проблемами профтехосвіти, яка опинилася за бортом державного фінансування після прийняття бюджету на 2016 рік, добре знайома кандидату народні депутати України Ірина Констанкевич. Якщо ми молоді зараз не дамо можливість вчитися і здобувати професію, робітничу професію, вони куди підуть? Пити, курити. Незважаючи на те, що училище співпрацює з сільськогосподарськими підприємствами, не всі хочуть брати студентів на практику. Підприємство може готувати для себе кадри і платити училищу за навчання майбутніх робітників, але таких в області немає. Мають створюватися робочі місця і забезпечуватися першим робочим місцем випускники професійно-технічних навчальних закладів. І те, що зараз наша держава з нерозумінням ставиться до того, як працевлаштовуються наші випускники, свідчить про те, що вони просто хочуть зруйнувати цю галузь. У студентів забрали пільги на харчування, а за стипендію в сумі 275 гривень прожити вкрай важко. Училище намагається заробити на своїй праці, реалізують поросят, продають вирощені овочі та пшеницю. Студенти працюють на сезонних роботах, але навіть зароблених майже 900 тисяч гривень не вистачає на те, аби оновити технічну базу, без якої училище не зможе працювати і давати сучасні знання.